привіт! Шановні люди, зараз буде дуже цікавий виступ і дуже цікава інформація. Мене звати Тетяна Мельничук, я трихолог, я працюю в Києві. Трихологія, хто знає, що таке трихологія і хто такий лікар-трихолог? Можливо, хтось вже консультувався, знає. Так, волосся. Так. Завжди полюються за стан свого волосся. І чоловіки, і жінки. Згодні? Коли розпочинається випадіння волосся, всі, і чоловіки, і жінки, розпочинають максимально моніторити інформацію. Інформацію в інтернеті, в тіктоке, просто в Google, просто хто що робив, хто що рекомендує зі сторони і так далі. І звичайно, що всі починають на собі проводити експерименти. Сьогодні я хочу вам розповісти, які експерименти можливі в ваших домашніх, можна так сказати, моментах, так? А які не можна робити експерименти з волоссям і до чого це може призвести взагалі. Я практикуючий трихолог, у мене дуже велика база пацієнтів, в трихології я вже працюю більше 8 років. У мене є своя клініка, називається вона Релайф. Ми знаходимося в жилому комплексі Зарічний. І я вам хочу сказати, що в день в мене буває від 10 до 12 консультацій, і ці консультації, можна так сказати, привели мене до таких висновків і привели мене на таку тему, яку ви сьогодні будете чути. По-перше, я хочу всіх застережити щодо стимуляції росту волосся і щодо особистих експериментів, які ви проводите вдома із волоссям. Тому буду, можна так сказати, казати, що можна робити і казати, чого не можна робити. І так, ми розуміємо, що волосся – це симптом, так? Випадіння волосся – це симптом чогось, внутрішнього якогось захворювання. І якщо ви просто думаєте, що у вас почало сипатися волосся і це просто сезонна якась ситуація, на жаль, ні. Хочу вперше вам, можу так сказати, можливо, заявити, що просто сезонного випадіння волосся як такого не існує. Завжди є хвороба або якийсь стан організму, який призводить до того, що волосся починає сипатися. Або буває таке, що змінюється стан шкіри, так? Тобто ви помічаєте, що є, наприклад, підвищили жирність шкіри голови, почалося висипання на обличчі і в других ділянках вашого тіла, так? Розпочалося якась інволюція волосся, тобто воно скочується, воно випадає, немає росту нового волосся, тобто вже не той хвіст, який ви зав'язували колись. Тобто ось ці всі процеси, які відбуваються, вони не просто з волоссям відбуваються, це все тригер, який йде з організму. Тому дуже важливо, завжди важливо зрозуміти та дізнатися, що це за тригерний фактор, який вам дає симптом або скочення, або випадіння волосся, або, наприклад, губу. Тому, щоб ми були, так сказати, максимально в цьому посвідомлені, мій сьогодні меседж для вас. Сьогодні вже, мабуть, неоднократно вам проговорювали про ситуацію зі стресом, так? Я не буду дуже глибоко заглиблюватися в цю тему, тому що ви вже розумієте, і всі вже пройшли, так? Ми розуміємо, що стрес має три стадії, так? Ми всі з вами їх пережили, і хто на якій стадії застряг. Я також дівчина, я також людина, і в мене також був стрес, який стався після 24 лютого. І оці всі три стадії, ось коли я вам вчора готувала презентацію, я також їх пройшла. І так, перша фаза – це фаза тривоги. Так? Коли ми з вами дізналися не дуже добру новину, ми всі з вами тригернули, адреналін піднявся, кортизол піднявся, і фізіологічно наш організм, можна так сказати, видав біологічну реакцію. Біологічну реакцію – бігти. Так? Те, що ми з вами всі зробили. Так? Фаза опору. Тобто ми почали адаптуватися. Ми почали розуміти, в якій ситуації ми знаходимося. Так? Що нам робити потрібно, плюс-мінус, ми вже щось почали планувати, як нам,
куди нам рухатися, що нам збирати, кого за собою забирати і так далі. Тобто ось цей процес адаптації, коли людина долає труднощі так, і контролює свою вже плюс-мінус поведінку. І далі ми переходимо до третьої фази, фаза виснаження. Я думаю, що ви зі мною погодитесь так, що коли був адреналін, кортизол, всі ці дії, прийшов час, коли ваша нервова система просто виснажилася. І в мене, наприклад, стався такий, можна так сказати, приступ серйозного плачу. От в мене, наприклад, це все вийшло просто, коли ти захотів дуже сильно поплакати, так? Пожаліти себе, зрозумівши, що відбувається навкруг тебе, так? Ми всі плакали. Я думаю, що... От ви плакали, наприклад? Я вважаю, що це нормально. Це абсолютно нормально і це потрібно робити. Ну, ми кажемо за останній час чи взагалі? За останній час. Да, так. Я зараз аналізую сугубо ситуацію, так, після 24 лютого. Якщо що, можемо об'єднатися. І поплакати зараз ще раз. Історію вибух в телеграмі просто. Плачу, давай не поплачу. Плачу. Так це нормально. Це просто емоції, як і радість, і сміх. І колись просто казали, що там чоловікам це гоже, як і рідше, і так далі. Я відчуваю великий спустя цього, наприклад. Звичайно, що я не роблю це там, друзям, і там, давайте зараз поплачу. Ну, насправді, я завжди говорю своїм пацієнтам, що от коли вам хочеться поплакати, виговоритися, не потрібно собі це тримати, потрібно обов'язково цю реакцію організму видати. Якщо ви будете її подавлювати, це все буде тільки навантажувати вашу нервову систему далі і далі. Як це стосується волосся? Напряму стосується, тому що все, що буде порушувати біологічні реакції в організмі, все буде впливати на шкіру і на волосся. Я думаю, що кожен помітив по своєму здоров'ю, що щось десь загострилось, або піднялася якась хронічна хвороба, або з'явилася нова хвороба, якої не було, або генетично унаслідкована хвороба, якась гостро проявилася, так? Погіршилася шкіра обличчя, наприклад, стала більш сірою, з'явилися якісь зморшки, з'явилися якісь висипання на шкірі, так? І, звичайно, через декілька місяців посипалося волосся. І волосся може сипатися прям дуже серйозно, прям от цілими клубками ви могли, наприклад, стикнутися з тим, що ви витягували волосся, так? Різні патологічні процеси в організмі на фазі, можна так сказати, виснаження різноманітні, і вони можуть, можна так сказати, бути в різних системах або органах. Також хотіла б, щоб ви навчилися себе аналізувати і прислухатися до своїх симптомів. Тобто, наприклад, з'явилася головна біль, з'явилися мігрені, з'явилися болючість коренів в волоссях. От, можливо, хтось із людей, хто зараз чує мій меседж, може поділитися таким, так, що хто відчував таке, що болять корені волосся? Є? Є. Ви гіпотонік? Несіть. Раз. Ось, у кого ще таке було? У вас таке було. Супер, у вас таке було. Бачите, як стрес впливає на судини, спазмує судини. Цей стан в трихології називається трихотинія, болючість коренів волосся, тобто спазм судинний, який нам перекриває кровопостачання волосяного фолікула. Тобто дивіться, у нас є волосяний фолікул. Він знаходиться в дермі. Волосся – це не тільки те, що ми бачимо ззовні. Весь функціонал волосся знаходиться в дермі, саме в шкірі. І ось ця матрична зона волосяного фолікула, вона кровопостачається тонким капілярним руслом. І коли відбувається спазм, так, тобто у нас звужуються судини на фоні підвищення адреналіну та кортизолу, периферична мікроциркуляція, а периферична мікроциркуляція – це капіляри, які кровопостачають нам дерму та волосяний фолікул, вони в першу чергу виключаються. Тобто стається такий спазм судинний, який перестає кровопостачати матричну зону ділення клітин волосяного фолікула. І все, волосяний фолікул починає кератинізувати нам ось цю волосяну цибулинку, так? І дерма вже як ось цей твердий кератин починає його виштовхувати.
Тому ми отримуємо масове випадіння волосся внаслідок ось такого спазму судин. Зрозуміли? Тобто, якщо ви відчуваєте ось такий стан спазму судин, в першу чергу робимо масаж шкіри голови, робимо масаж шиї та комірцевої зони. От візьміть зараз, пропальпуйте собі шию та комірцеву зону. В якому стані ваша шия та комірцева зона? Спробуйте. Так. Шия та комірцева зона. Самі напружені наші м'язи. Плюс сьогоднішній, можна так сказати, сучасний світ нас заставляє всіх дивитися в телефон. Тобто схилити голову і зависнути, можна так сказати, в цьому положенні або на декілька хвилин, або на декілька годин. Правда? Хто так любить робити? Всі. Так? Ось, тому коли у нас іде така спазмовані м'язи, шиї та комірцевої зони, кровопостачання у нас також буде спазмуватися, і у нас буде погано кровопостачатися клітини мозку, тканини мозку та тканини дерми і автоматично волосяний фолікул. Тому іноді ви можете проводити якісь стимуляційні дії вдома, але вони вам не приносять зовсім ніякого результату. Пробували? Можливо, хтось спробував, так? Ось тому дуже комплексно дивитися на процес формування випадіння волосся, оцінювати зовнішній стан і внутрішній стан організму і тільки потім складати якісь дії щодо стимуляції росту волосся. І так, вплив стресу на волосся та на шкіру. Що у нас буде внаслідок стресу? Як ви зрозуміли, це спазм судинний, це якісь тригери, які запустили якісь або гострі, або хронічні захворювання. У нас буде випадіння внаслідок спазму судин, тобто ішемія. Чули таке слово ішемія? Можливо, в післяковідному періоді десь про себе таке чули. Там ішемія, там такого-то, такого-то. Там немає кровопостачання такого-то органу, або, наприклад, ішемія мозку. Можливо, хтось чув. Тобто знайомість з таким гарним словом, так? Випадіння як симптом хронічних або острих захворювань, аутоімунні типи випадіння волосся, лупа та сепаральний дерматит. Хто страждає сепаральним дерматитом? Я спеціалізуюся на цьому, можна так сказати, діагнозі дуже добре і дуже багатьом пацієнтам допомагаю. Тому кому потрібна допомога, хто вже стомився митися аптечними шампунями, можете звертатися. Є вихідні ситуації, реально. Хочу поставити акцент на аутоімунному типі випадіння волосся. Що таке аутоімунне? Ми всі з вами знаємо, що таке імунітет, правда? Центр імунної системи та здоров'я імунної системи у нас залягає в кишківнику. Тобто здорова мікробіота, спокійний кишківник – залог нашого імунітету. Так? Як тільки в нас розпочинаються якісь шлунково-кишкові розлади, здуття, бурління, ферментативна недостатність, так? Тобто у нас вже просідає імунітет, у нас можуть з'являтися якісь алергії або на продукти харчування, або на якісь рослинні компоненти, на хімічні компоненти. Тобто це можуть бути проявлятися різними дерматозами, атопічним дерматитом або сепаральним дерматитом, або аутоімунним типом випадіння волосся. Зараз вам більш детально скажу. Ну, звичайно, ми з вами розуміємо, що вдома експериментувати з волоссям дуже, можна так сказати, небезпечно. Тому що ви не знаєте, що ви стимулюєте. І ось коли, наприклад, це буде аутоімунний тип випадіння волосся, коли на клітини волосяного фолікула і на клітини дерми впливає імунна система, пригнічуючи їх ділення, то стимуляційними діями ви тільки будете погіршувати стан аутоімунного пригнічення цих клітин. Тобто, коли ви будете покращувати мікроциркуляцію на поверхні дерми, то ви будете тільки привертати увагу наших клітин імунітету, щоб вони ще більше пригнічували мітоз клітини або мітоз
дермальний. І таким чином ви стимулюєте ріст волосся, і при цьому всьому все одно ви маєте оцю проблему, що жменями ви маєте волосся. І просто вся ванна, можна так сказати, розчіска. Так? Тобто, коли ви сушите волосся, просто на роботі, просто знімаєте верхній одяг, і ваш, можна так сказати, цей варіант, він просто в волосі. В мене дуже багато зараз пацієнтів, які приходять і розказують дуже однакову історію. Розпочалося дуже гостре випадіння волосся. Ось прокинулася, почала мити голову і прямо почала жменями викидати волосся. Просто гостре випадіння. Ну, наприклад, там деякі дівчата мають своїх косметологів, так? І вони йдуть до свого косметолога і жалуються, так? Що в мене ось таке почалося випадіння волосся. Косметолог, не знаючи ось цих всіх ситуацій по трихології, можна так сказати, не діагностувавши тип випадіння волосся, не дізнавшись причину випадіння волосся, каже: «В мене є мезобактерій, давай поповимо». Звичайно, жінка що скаже? «Ну, звісно, давай. Я не можу дивитися на це випадіння волосся, тому що в мене все, істерика, я завтра умру». Правда? Логічно? Логічно. Косметолог Олег цілий курс цих мезопрепаратів. Мезопрепарати, вони завжди посилюють мікроциркуляцію, вони покращують мітоз клітини, тобто вони включають максимальний мітоз, тобто щоб зараз ділилися клітинки, ділилися клітинки і так далі. Якщо це аутоімунний тип випадіння волосся, то ця мезотерапія тільки провокує ще більше випадіння волосся і ще більшу агресію клітин лімфоцитів до волосяного фолікула і до дермальних тканин. І історія продовжується таким чином. Ми прокололи 6 курсів мезотерапії, випадіння волосся як було, так і залишилося. Тут косметолог каже: «Добре, в мене є плазмотерапія, вона сильніша, ніж мезотерапія, давай плазмотерапію, давай». І розпочинають курс плазмотерапії. Плазмотерапія – це коли береться венозна кров, центрифугується, модифікується, і коли лейкоцити, еритроцити сідають на низ, залишається плазма, збагачена тромбоцитами. І ось чим якісніша пробірка, якісніша центрифуга, чим більше збирається цих тромбоцитів в плазмі, тим якісніший препарат ми отримуємо, і тим якіснішу і кращу стимуляцію ми будемо мати в шкірі. Плазма багата на амінокислоти, білки, пептиди, фактори росту, вітаміни. Все, що у нас плаває в венозній крові, це все буде мати плазма. Тобто вона достатньо класний має вплив на дерму і на волосяний фолікул. Прокололи ще плазмотерапію і ще більше покращили мітоз клітинних дерми і волосяного фолікула. Процес аутоімунний і ще більше агресивно почав прогресувати на цій дермі, і випадіння волосся ще збільшилося. Це вам зараз розказую дуже таку загальну історію людей. І тут вони вже можна, плюс до цього всього, жінка купила все в інтернеті. Ми ж розуміємо, що нам тільки сказати проблему, і Google, TikTok, і Instagram нам зразу починає видавати препарати, які стоять на таргеті. Так? Ми ж знаємо, що нас підслуховує Google, так? Ось, тому у цій жінки вже плюс-мінус якихось 2 стимулятора. Не дай Боже, щоб це був міноксидил. І починає вдома активно жінка втирати всі ці стимулятори росту волосся, також покращуючи мікроциркуляцію. Коли вона, в неї просто вже руки склалися і вона втратила від 50 до 60% волосся, вона вже починає читати лікарів, так? Починає знаходити одного трихолога, другого трихолога, третього, ходити по консультаціям і шукати вихід із ситуації. Якщо трихолог абсолютно адекватно вміє розпізнати рубцеву алопецію, аутоімунну і дифузну алопецію, коли випадає волосся, наприклад, із-за дефіциту заліза, із-за дефіциту білка, наприклад, або просто за спазму судинного, як і у гіпотоніків, так? То це буде дуже добре, тому що обов'язково потрібно робити трихоскопію. Трихоскопія – це третій опит трихолога, можна так сказати. Трихоскопія нам показує, що відбувається на шкірі. Це запальний процес, чи це шкіра спокійна і просто йде стомшення волосся. Ми це чітко завжди бачимо на трихоскопі.
Тому, коли вже людина приходить і знаходить кваліфікованого трихолога, який з досвідом роботи, який з хорошою апаратурою, і коли ми починаємо діагностувати, ми там бачимо оці лицеві зміни, оцей запальний процес. І дівчина просто отримує шокуючу інформацію. Інформація в тому, що вам тут протипоказана люба стимуляція. Тобто стимуляцію ви тільки пришвидшили, прискорили процес випадіння волосся. Тобто все, що ви зробили у косметолога, мезотерапія, плазмотерапія, всі ці втиралочки, які ви купили в інстаграмі, в інтернеті, вони вам тільки посилили та погіршили ситуацію. Тут краще в цьому випадку не робити нічого. Краще не провокувати дерму, не провокувати ще більше це запалення. Для того, щоб більш конкретизувати, так, і щоб ви зрозуміли, що це за таке гостре випадіння волосся, розкажу вам, які відчуття відчувають пацієнти. І так, якщо, наприклад, у вас різко розпочалося випадіння волосся, коли ви просто взяли і отжиманнями починаєте його виймати з дерми, так? Тобто просто багато-багато волосся скидається. Якщо ви відчуваєте в якійсь зоні, особливо у гостій зоні, відчуваєте зуд, або ваша шкіра голови з підвищеною температурою, тобто вона червона і вона гаряча. Ось в цих випадках ніколи не потрібно стимулювати ріст волосся. Ось тут потрібно знайти трихолога, прийти на консультацію, зробити трихоскопію і дізнатися, що це за такий тип випадіння волосся. Це ніяк не сезонне випадіння волосся. І це ніяк от завтра не пройде, на жаль, не пройде. Тому тут потрібно знімати цей запальний процес і спостерігати цю шкіру. І, звичайно, зібрати дуже такий детальний анамнез цієї людини, тобто зрозуміти, що з організмом не так. Чому я вам про це розказую, про цей аутоімунний процес, і чому я його зв'язую зі стресом? Тому що, чесно вам сказати, в трихології я багато років. Так? Дуже багато пацієнтів я вже побачила. І я розумію і вмію розпізнати різні стани випадіння волосся. Саме ось такі рубцеві, запальні, аутоімунні типи випадіння волосся розпочалися з травня місяця. Я стільки пацієнтів з аутоімунним типом випадіння волосся за цей свій досвід роботи не бачила. Тобто один раз на 3 місяці десь міг зустрітися такий пацієнт у мене на прийомі. Раніше, коли були відкриті всі, можна так сказати, кордони, коли ми, як спеціалісти-трихологи, були в різних європейських країнах і були присутні на різних європейських конгресах, тобто ми могли побачити десь на слайді якогось дуже досвідченого трихолога ось такий випадок рубцового типу випадіння волосся. І я просто пам'ятаю себе, що я завжди собі говорю, о, ні, оце таке страшне, я його ніколи в житті не побачу. Ні, це вообще, це щось страх Господній. Але виявилося, що я його побачила, і на сьогоднішній день із 10 консультацій, 6 консультацій у мене можуть бути рубцові алопеції. 6. А раніше я їх бачила один десь на 3 місяці, і це був просто стресовий якийсь пацієнт, який пережив шок, втратив близької людини, або якусь іншу таку шокову ситуацію пережив. На сьогоднішній день це дуже популярно і це дуже часто зустрічаємо проблема. Тому хто сьогодні мене почув, і кого я, можливо, сьогодні можу застережити щодо цього, так, то це буде дуже добре. Це буде дуже добре. Я хочу вам показати кусочок відео, як проходить відеодіагностика і що таке трихоскопія, що ми можемо бачити і як ми можемо оцінювати шкіру голови пацієнта. Ось так виглядає трихоскопія. І ось так ми бачимо шкіру голови. Ми оцінюємо розмір волосяного стержня, ми дивимося на запальні судини, ми дивимося на різні свої трихоскопічні признаки, чи не піднімається епідерміс із дермою. Ми дивимося саме на стан, тобто у нас є свої, можна так сказати, діагностичні трихоскопічні знаки,
які нам допомагають встановити діагноз. І без цих тихоскопічних знаків, можна так сказати, просто візуально або онлайн, ми чіткого діагнозу не поставимо. Дуже багато дівчат, які виїхали за кордон, вони хочуть отримати онлайн-консультацію. Дуже багато. І коли ми почали діагностувати ось такі рубцеві алопеції, ми свої консультації онлайн припинили. Тому що в мене були дві пацієнтки, які знаходилися в Германії, у яких дійсно була рубцева в тих випадіння волосся. Потім, коли вони у відпустку повернулися до Києва, приїхали до мене на трихоскопію, я в них побачила рубцеву алопецію. А коли ми онлайн спілкувалися, звичайно, я назначила всі самі агресивні стимуляційні дії, щоб людина хоча б якимось чином могла собі допомогти. Після цих двох випадків моєї помилки я припинила онлайн-консультації і не рекомендую ні одній жінці онлайн не консультуватися щодо волосся. Якщо це йде питання щодо вибору шампуня, маски, кондиціонера, масла, як доглядати за волоссям і так далі, так, це можна онлайн провести. Але все, що стосується гострого випадіння волосся, на жаль, онлайн вирішити цю ситуацію неможливо. Тут потрібно обов'язково дивитися трихоскопію, проводити саме ось таку діагностику. Ми розуміємо, так, що трошечки ми з вами торкнулися теми самолікування або лікування без обстеження, до чого може призвести. Може призвести до посилення випадіння волосся та втрати великого відсотку волосся, ускладнити протокол лікування трихолога, тому що коли людина приходить із таким настимульованим рубцовим запальним процесом, ну, зрозумійте, мені це потрібно, наприклад, зупинити, так, додати людині результат та спасти те волосся, яке в даний момент гостро випадає. Тому, звичайно, що це ускладнює протокол лікування у трихолога, так? Збільшуються фінансові витрати на лікування. Тобто ми, грубо говорячи, все, що використовували вдома, це все відставляємо і починаємо робити зовсім інші дії. Розуміємо, так? І збільшити час отримання результату відростання волосся. Всі ми з вами розуміємо, що таке рубці. Так? Що таке рубці? У когось є шрами на тілі, так? Як виглядають рубці? На них волосся росте? Ні. Вони тверді? Тверді. Правда? На шкірі голови точно такий самий процес. Тобто це зміна колагену, іде формування, стягнення такого соєдинительної ткань називається, формується, так? І там уже волосяних полікерів не буде. І чим більше ускладняється ситуація з стимуляцією росту волосся, тим гірше буде складніше буде процес рубцювання дерми. Не гірше, а краще. І волосяні полікули там будуть втрачені. І ми розуміємо, що автоматично відновити ріст волосся ми також там не зможемо. Ось така історія. Тому дуже мало хто про це говорить в тіктоках, в інстаграмі, на жаль, так? Тому для вас, можливо, ця інформація дуже нова. Так? Але я вам говорю зі свого досвіду, зі свого практичного кожного дня. І так, що робити та що не робити, так, при такому гострому або хронічному випадінні волосся? Перше, звернутися до трихолога, який вам проведе трихоскопію, тобто це обстеження на апараті трихоскопів, так? Збере у вас дуже детально анамнез, тобто ми зрозуміємо, що дає вам саме ось цей симптом випадіння волосся. І ще раз повторюсь, хто до нас тільки приєднався, що випадіння волосся саме по собі ніколи не буває. Забудьте про це, немає сезонного випадіння волосся. Завжди є стан, хвороба або хронічна, або гостра, або якийсь стан судин, який буде давати вам зміну волосся або випадіння волосся. Завжди є причина у випадіння волосся, завжди, і її потрібно знайти, лікувати або її вивчити.
працювати з стресом, режимом навантаження та відпочинку організму, вирівняти сон. Психолог вам провів, можна так сказати, свої методи заспокоєння, так? В мене хоча б такі дуже людські банальні рекомендації щодо посту, як лікувати стрес. Перше, ми навантажуємо свій мозок роботою. Я думаю, що у багатьох людей, присутніх тут, є улюблена робота. Хто любить свою роботу? Клас. Ми, українці, взагалі дуже щаслива нація. Я думаю, так, правда? Дуже сильно. Я також дуже люблю свою роботу. Я працюю дуже багато. У мене вихідних практично немає. І коли ти працюєш дуже багато, і в кінці вечора, там, наприклад, 9 або 10 годин вечора, ти виходиш із роботи, такий клас, оце сьогодні був такий случай, Ми там зробили то, ми там спасли то, туди-сюди, і ти в такому адреналіні, тому що ти допомагаєш людям. Або в лікуванні, або психологічно, або підтримав, або людина в тебе хоч виплакалася, ця жінка в тебе на прийомі, що як їй боляче від цього випадіння волосся, як їй страшно його втрачати. І коли ти її заспокоюєш і даєш надію, і пояснюєш причину випадіння волосся, і що ми можемо отримати, як ми можемо зупинити цей процес випадіння волосся, коли вони з своєї консультації виходять і посміхаються, я просто кайфую. От ввечері я дуже фізично виснажуюся, але морально я завжди дуже наповнююся, тому що допомога людям в такому амплуа, можна так сказати, особливо жінкам, це дуже круто. Я думаю, що всі ми з вами любимо допомагати один одному і робити добрі справи, правда? Тому самі такі прості, але дуже важливі рекомендації. Обов'язково навантаження та відпочинок організму, вирівняти режим сну. Дуже важливо, коли у нас відновлюється нервова система. Хто знає? Коли ми спимо. Чому маленьку дитину часто кладуть спати? І чому вона часто спить? Як ви думаєте? Чи що? Супер, ви просто молодець. Ось запам'ятайте цю просту річ. Коли ви спите, нервова система має вирівнюватися. Вона має, можна так сказати, коли ми навантажуємося, нам треба виспатися. Я розумію, що на сьогоднішній день дуже багато людей погано спить. Не заходять в глибоку фазу сну. Є таке? Є різні препарати седативні, є різні чаї заспокійливі на основі трав, які вам допоможуть якісно спати. Забезпечте собі якісний сон і зрозумійте, що ви повинні не спати і слухати тривоги, так? І чути їх реально. Вибачте, вже адаптацію ми пройшли з вами, так? Фазу адаптації. Ви повинні прокинутися зранку і зрозуміти, я сьогодні виспалась, я сьогодні виспався. Відкрити очі, нормальна ясна голова, поснідати і йти у наш світ. Так? Гарно. Тому обов'язково робота з 50-50 навантаження та відпочинок організму. У кожного відпочинок це свій, можна так сказати, так, варіант. І обов'язково вирівняйте собі сон. Лягайте в 10-й годині і прокидайтеся о 6-й, 7-й, коли як зручно. І забезпечте собі глибокий сон, щоб ви не прокидалися під ранок, щоб ви не прокидалися вночі. Я розумію, що ми всі любимо котиків і собачок, правда? Є? У багатьох у нас є. Звичайно, це великий антистрес, однозначно. Але дуже часто вони нам трошечки не дають добре та якісно вночі спати, правда? Тому або закриваємо в іншій кімнаті, надіючись на те, що котик чи собака не винесе вам двері, так? От, або, можливо, вітайте комусь, щоб ви хоча б неділю нормально та якісно виспалися, і ви побачите, як ви себе будете гарно почувати. Це дуже важливо. Збалансувати харчування. Тут важливий реально меседж. Вроді просто, правда? Але це дуже важливо. Коли ви правильно складаєте свою харчову тарілку, у вас 25% на тарілці вуглеводів в вигляді каші, 25% у вас білку,
50% клітковина – це печені овочі, свіжі овочі, так? І обов'язково жири. Ви правильно харчуєтесь. Наш організм, він дуже, можна так сказати, прості, просить речі. Нормально, збалансовано, різноманітно харчуйтесь. Три рази харчування в день вам забезпечить доставку вітамінів, мікро-макроелементів, білків, амінокислот та клітковини. Тобто для того, щоб у нас пищевий комок формувався і пройшов шлунково-кишковий тракт, обов'язково потрібно, щоб була клітковина. Клітковина вона також є як їжею для нашої мікробіотики шкідникової, тому що мікробіотика шкідникова у нас включається також в процес переварювання, перетравлювання та всмоктування всього, що у нас переварилося. Так? Це дуже важливо. Тому трьохразове правильне розумне харчування. Я завжди свого пацієнта вчу, розумно харчуйтеся. Не кладіть в себе те, що для вас не корисно. На Росію кинули піцу і кинули свої кексики. Так, я дуже строга в цьому плані, особливо про пацієнтів, які мають якісь проблеми зі шкірою, з сепарейним дерматитом, псоріазом, себопсоріазом і так далі. Тому що від харчування буде залежати якість шкіри, обличчя, тіла і, звичайно, шкіри голови. Шкіра голови, як тільки якийсь непорядок шлунково-кишковим трактом, вона найперша каже, я буду хворіти, я буду з лупою, розумієте? А просто все-напросто спускаємося в шлунково-кишковий тракт і розпочинаємо просто правильно харчуватися. Вздуття, бурління, вибачте, якщо комусь зіпсує зараз апетит, діареї, запори – це ненормально. Ненормально, не потрібно з цим жити. Не потрібно з цим жити. Якщо ви хочете довше прожити, бути більш красивим, з якісною шкірою, з волоссям, передивіться цю ситуацію, передивіться своє харчування. І ходіть в супермаркет до тих продуктів, які для вас будуть дуже корисними. І ви побачите, ваше життя зміниться і енергії у вас з'явиться набагато більше. Дуже часто така проблема психологічна, коли починається випадіння волосся, люди починають боятися мити голову та бояться розчісуватися. Думають, хай посидить, так? Є таке, так? Ось. Цього не потрібно боятися. Зараз все-таки беру свій макет і знову вам буду показувати, чого цього не потрібно робити. І так, дивіться. Ось у нас дерма, так? Бачите? Дерма – шкіра, так? Волосяний фолікул, тіло волосяного фолікула знаходиться у нас в дермі. Бачите? Тобто все, що вийшло у нас за дерму, тобто за шкіру, це вже як ковтинка, яку ви носите. Коли ви підрізали кінчики, яким бальзамом або маскою ви покористувалися, на випадіння волосся це зовсім ніяк не впливає, абсолютно ніяк. Те, що у вас вже за шкірою, це тільки, можна так сказати, залежить від того, як ви доглядаєте за своєю структурою волосся. Всі патологічні зміни, тобто стончення волосся, випадіння волосся, вони всі, причина закладена в дермі, ось тут, бачите? Я вам вже казала, що у нас є матрична зона, ось тут, це зона ділення клітин. У нас є дермальний сосочок, це судина, яка кров постачає нам нашу матричну зону волосяного фолікула. Все, що принесла кров до матричної зони волосяного фолікула, ось таким і буде ваше волосся. Або воно буде гарним, товстим, якщо тут буде гарне кровопостачання, або якщо тут буде стончення капіляру, або атрофія капіляру. Атрофія – це відмирання, так? Коли йде дисконект. Зрозуміли? То ось таким буде виглядати ваше волосся. Або воно буде стончуватися, або воно буде, втративши мітоз клітин, випадати. І так, коли у нас, наприклад, стався спазм судин, так? Ми не отримуємо тут кровопостачання, волосний фолікул кератинізує нашу матричку, так?
І дерево починає цей твердий кератин виштовхувати на поверхню. Рухається цей, вже можна сказати, закеретинізований 2-3 місяці. У кого яка товщина дерева, стільки він буде рухатися. Якщо ви візьмете і проаналізуєте свою шкіру голови, от зараз візьміть і поставте руку на шкіру голови. І от попробуйте, от у кого товста шкіра голови, а у когось буває так, що поставиш руку на шкіру голови, а от такий, можна так сказати, вроді би як зразу на череп поклав, як на кістку поклав, тобто з тоншима дерма. У кого тоненька дерма, то волосся швидше випадає, у кого більш товстіша дерма, то звичайно, що шлях волосної цієї луковички буде довший. От. Тому випадіння волосся від тригерного фактору у нас відбувається приблизно через 2-3 місяці. І у всіх це буде по-різному. І коли ми розпочинаємо якісь терапевтичні дії щодо стимуляції росту волосся, то нам потрібно впливати внутрішньо. Раціон харчування, пам'ятаємо, мікростимуляція, так? Але коли ви виключаєте цей зміни, запальні процеси на термі. Зрозуміли? Тобто ПАК-процес ми завжди потрібно його виключити і виключити разом із трихологом, зробивши трихоскопію. Якщо ви впевнені, що все добре, шкіра не запальна, вона сіро бліда, вона не гаряча, вона вам не чешеться, так? Немає такого гострого, патологічного, стресового, прям істеричного випадіння волосся, ось там можна проводити якісь стимуляційні дії. Якщо все навпаки, то потрібно застереженіся і все-таки знайти кваліфікованого лікаря-трихолога, саме лікаря-трихолога, так? І зробити обов'язкову діагностику. Щодо того, так, чому ми боїмося розчісуватися. Ми розуміємо, коли ми з вами не розчісуємося, ми з вами фізично не забираємо ось цей старий телоген, тобто оцю волосину, яка мертва, яка вже рухається на поверхню для того, щоб випасти. І у вас ось тут на епідермальному просторі застає дуже багато того волосся, яке вже відмерло. І насправді все одно воно випаде. Сьогодні, завтра, післязавтра, воно все одно випаде. Ось це волосся, яке вже закеретинізувалося, воно ніколи не спуститься до дермального сусочка і ніколи вже не відновить свій мітоз клітинний. Тобто ось тут вже буде тільки випадіння волосся, а на місці цього випавшого волосся, волосинки, з'явиться новий мітоз клітинний, який нам знову сформує матричну зону, і у нас потім з'явиться ось такий, можна так сказати, як йожик, так? Всі ми бачимо, коли там прочесуємося, розчесуємося, феном висушили волосся, бачимо, якісь там йошики такі коротенькі з'явилися. Іноді дівчата кажуть, я не розумію, це в мене обламується волосся, чи це в мене нове росте? Якщо волосинка має гострий такий кінчик, гострий кінчик, то це нове волосся, яке відростає. Ми ж розуміємо, що волосся за ніч не відростає, правда? Тобто воно не виросло зі шкіри там тихенько, як Дід Мороз, може так сказати, раз виросло і зразу довге. Воно також виростає маленьким, коротеньким і набирає свої обороти, грубо говорячи, в рості. Так? Тому розчісуватися тут потрібно і не бійтеся розчісуватися. Тому що ось коли у нас дуже багато цього старого відмершого вже волосся збирається в епідермальному просторі, то це дуже сильно нам мішає, можна так сказати, відростання нового волосся. І при цьому всьому ви ніяк не спасаєте цю волосину, вона все одно випаде. Зрозуміли? Тому прочесувати волосся потрібно і не боятися мити голову також ви маєте. Коли ви психологічно, можна так сказати, не сприймаєте цю ситуацію випадіння волосся і, наприклад, починаєте рідше мити голову. Також для того, щоб воно не випадало. Так? Правда, у нас психіка так спрацьовує? Також не рекомендую цього робити, тут навпаки потрібно через день починати мити голову для того, щоб перше був масаж, вимивалася шкіра голови. Тому що кожного дня ми з вами розуміємо, верхній шар епідермісу у нас завжди лущиться. Знали про це?
Ось зараз ми з вами сидимо, а верхній шар епідермісу відкидає клітинки. Тобто ті клітини, які вже мають у нас непомітно нашому людському оку покинути нас. Тобто збирається дуже багато цього циклу епідермальних мертвих клітин. Наша шкіра – це витівний орган. У нас починає вироблятися дуже багато шкірного сала. І коли у нас збирається дуже багато шкірного сала з цими клітинами епідермісу, які вже ороговічні та відмерлі, у нас там розпочинає розвиватися патогенна мікрофлора. Ми знаємо, що ми всі з вами не стерильні. На нашому тілі живе дуже багато бактерій, грибів, так? Кліщі різноманітні. Тобто ми абсолютно, можна так сказати, земля для обітателів мікрофлори. І коли збирається багато цих чешуючих з цим шкірним салом, у нас починається патогенна мікрофлора розмножуватися, і ви починаєте чесати шкіру голови. Починаються якісь прищики в шкірі голови, які вас бентежать. Відчували таке? Було когось, так? Тому ось тут такий, можна так сказати, психологічний фактор – не мити голову для того, щоб не випадало волосся, не потрібно використовувати. Мийте шкіру голови вчасно. Не доводьте шкіру до високої жирності та накопичення ось цих всіх секретів, які виробляє наша шкіра. Шкіра має бути чистою. Це закон, можна так сказати, всього здоров'я. Так? Не підрізати довжину волосся. Дуже часто хочеться підрізати довжину, правда? Дівчата говорять, що а якщо я підріжу довжину, волосся в мене менше стане випадати? Як ви думаєте? Ні. Тому що цей процес формування волосся відбувається в дермі. Все, що у нас по довжині, все, що у нас є ось тут, це ваша просто ковтинка, яку ви носите. Робіть з нею все, що хочете. На жаль, можливо, зараз розб'ю якісь міфи. Той перукар, від якого у вас росте швидко волосся. Луна, яка там світить сьогодні повний місяць, піду підстріжу волосся, буде там швидко рости, класно відросте, нове з'явиться і так далі. На жаль, це не так. На жаль, це не так, так? Коли ви просто підрізаєте волосся, за рахунок того, що у вас довжина волосся зменшилася, ви менше будете бачити комок той, який випадає. По кількості волосся ніяк не зміниться в упадінні. Але ви побачите просто оцей комок, який трошечки став меншим. Але лікувати випадіння волосся потрібно із внутрішньої частини, так? Тобто зсередини організму. Тому різати чи не різати довжину, тому що часто таке буває, що дівчата із такого волосся підрізають ось так, не варто. І так, не використовувати міноксидил страви для шкіри голови. От запам'ятайте, хто тут присутній, міноксидил самостійно не використовувати для стимуляції росту волосся. Це хімічний препарат, який вводить клітину в залежність. Тобто після того, як ви вирішите його не використовувати, випадіння волосся у вас збільшиться в рази. І те, що ви наростили на міноксидилі, на жаль, може і випасти. Ось тому краще для стимуляції росту волосся використовувати органічні стимулятори росту волосся. Що таке органічний стимулятор? Це рослинні компоненти. Це кропива, якщо є в складі тоніку для стимуляції росту волосся, кропива, куркумін, різні подразники, камфора, оце буде перець, але це все має бути в правильних збалансованих дозах. Тобто не просто свою шкіру натирати гірчицею, так, або перцем, для того, щоб запустити цей або аутоімунний процес, або, наприклад, собі зробити опік шкіру. А все це має бути в абсолютно правильних дозуваннях. Зрозуміли? Тобто все помірно, має бути все помірно. Не використовувати маски домашнього приготування, тільки що трошечки вам розказала. Дивіться, коли ви берете, наприклад, яйце, там, кефір, коньяк, популярний рецепт, правда? Хто знає такий рецепт? Знаєте? Готували? Один раз. Супер. Краще внутрішньо. Буде краще. І для волосся в тому випадку. Дивіться, все, що має ось таку в'язку консистенцію, кефір, яйце, наприклад, так, воно буде просто вам лягати на поверхні епідермісу,
і у вас там і так багато шкірного сала виробляється, а ви ще туди поклали суп свіну більш питательну для того, щоб розвивалася патогенна мікрофлора якісніше та швидше. Тому після таких масок ви можете отримувати запалення шкіри у вигляді остеофолікулітів, запалення, тобто прищі такі біленькі, та чутливості шкіри голови і визвати собі запалення шкіри. Коньяк. Ми знаємо, що це прямий агресивний спирт. Так? От візьміть коньяк і на шкіру обличчя собі потріть деякий час. Що буде з вашою шкірою, як ви думаєте? Суха. Суха. Червона, правда? Тобто ви знищите гідроліпідну мантію, здорову, правильну гідроліпідну мантію. Тому краще внутрішньо судини почнуть розширюватися, покращуватися мікроциркуляція, покращуватися ваш настрій, зніматися стрес. А на шкіру голови спеціалізовані трихологічні лосьйони тоніки, які вже, можна так сказати, з стабільним pH і з стабільним складом. Тобто лабораторія, яка зробила цей тонік для стимуляції росту волосся, вона вже за вас повністю подумала. Вона подумала за те, щоб правильно і для вас, так сказати, безпроблемно пройти через гідроліпідну мантію дерми і щоб дістатися до волосного фолікула. Тобто краще використайте 800 гривень на нормальний якісний тонік для стимуляції росту волосся, а все, що у вас лежить в холодильнику, все туди. Зрозуміли? Не втирати ампули вітаміни, що призначені для внутрішньов'язевого введення. Також популярна історія. Вітаміни групи В, нікотинова кислота, все це в шампунчики, все це в масочки, або чистим шкіру голови, тому що це так буде ефективно. Я багата, я можу собі це дозволити. Так? На жаль, це не буде працювати, тому що є фармакодинаміка препаратів. Що таке фармакодинаміка? Хто лікар? Хто помагає мені рукою? Можливо, хтось знає. Тобто, як буде всмоктуватися, яким шляхом препарат? Тобто, є фармзавод, який робить, наприклад, речовину для внутрішньов'язевого введення, тому що там близько судини, цей препарат зразу в судини і має вам дію. Тут чи певно, так? Шкіра – це захисний бар'єр. Шкіра наша захищає внутрішні органи від бактерій, грибів, вірусів, повітря і так далі. Тобто шкіра, вона завжди на самому високому захисті вашого організму. І для того, щоб пройти гідроліпідний бар'єр, ось цю захисну функцію шкіри, там потрібно, щоб були спеціалізовані речовини, які будуть проникати в міжклітинний простір через шкіру, розумієте? А це зовсім іншого характеру речовини і препарати з провідниками зовсім іншими, аніж препарати, які для внутрішньов'язевого введення, і там, де воно зразу захопнулося в судину і почало діяти, розумієте? Тому препарати для внутрішньов'язевого введення або для внутрішньовенного введення на шкірі голови будуть вам тільки заважати. Заважати. Не лікувати, а заважати. Зрозуміли? Безконтрольно не вживати бади. Айхьорб. Хто любить айхьорб? Любите айхьорб? Все вже випили, все попробували. У мене деякі пацієнти виходять, ой, що ж мені там на айхьорбі заказати? Там напишіть, я хочу 10 бабок в день пити. Так собі ми думаємо, що ми, прочитавши нотацію на баді, ми вирішимо всі свої проблеми. Самолікування – це самий топчик, так? На жаль, ні. Бадами ви також можете дуже сильно собі нашкодити. Або підкормити якусь мікрофлору кишківника, тобто кандіду, яка вам дасть ще більше бактеріальний ріст, і ви отримаєте синдром подразненого кишківника. Або ви якось будете впливати на слизові шлунково-кишкового тракту агресивно, що може визвати вам тільки фідбек негативний. Повірте мені, дуже багато пацієнтів, які приходять після самолікування, вони собі нашкодили свої слизові, своєму шлунково-кишковому тракту. Дуже сильно нашкодили. І коректувати це дуже важко. Краще запобігати, аніж лікувати. Золоте правило, воно дуже просте, але золоте. Не пити та не втирати те, що побачили в TikTok або в рекламі блогера. Хто підписаний?
подписаний на популярних блогерів. Єс. Як ви думаєте, ось є блогер, так? Він щось рекламує. Ви думаєте, він від серця відірвав? Від серця? Від грошей відірвав. Це правильно. У блогерів є робота – продавати. Чим більше вони зробили своїх якихось проєктів, тим більше вони заробили. А ми, можна так сказати, не аналізуючи, довіряючи якісь особистості із TikTok або з Інстаграму, беремо і, звичайно, все це купуємо, підписуємося і починаємо, звичайно, робити собі не дуже хороші речі. Тому зрозумійте, що ваш організм – це не смітник. Усвідомте це. Все, що ви кладете до роти, фільтруйте. Особливо, якщо це якісь вітаміни, якщо це якісь препарати, які ви використовуєте для себе. Краще прийти до лікаря, зробити обстеження, побачити, які у вас є дефіцити по аналізам і закривати конкретні дефіцити в конкретному організмі. Тобто впливати на конкретну проблему, а не тільки її собі, можна так сказати, в хроніку вкидати, так? Або, наприклад, щось тільки собі загострити. Тому це дуже важливо. І так, я розумію, що я з таймінга вийшла, я дуже люблю говорити про трихологію, про здоров'я, про волосся, про шкіру і так далі. Але, на жаль, мені здається, що мені потрібно закінчувати. Але я з задоволенням відповім на ваші запитання. Тому, в кого є актуальні питання, будь ласка. Тетяна, дуже дякую вам, що ви сьогодні з нами. Давайте запитання насправді, я трішки допоможу. Дівчата. Ось хотіла жінка. Я спробую. Трішки обламлюється волосся. Трішки більше, ніж трішки. За місяць. За місяць. За місяць. Ось, я купила нижній бюджетний набір. Це шампунь, спрей та шампунь, спрей, бальзам. Вони можна спробувати чи ні? Ні. Ви гарна блондинка. На жаль, у блондинок рано чи пізно стається зламування структури волосся. Я розумів, що ви вже, можна так сказати, з досвідом блондинка, правда? З досвідом. На жаль, іноді так стається, що з віком наше волосся стончується. Внаслідок різних, можна так сказати, наших таких сенильних процесів організму. Тобто, якщо сказати простим словом, тобто старіння. Так? Старіння, якісь хроніка, судини, дерма і так далі. Так? Тобто відбувається старіння. Столь ваше волосся вже не таке, як було 5 років назад. І навіть не таке, яке було 3 роки назад. Це однозначно. Я маю на увазі товщину волосся, так? І його, можна так сказати, швидкість виростання. Іноді буває таке, що блондинка приходить до свого перукаря, який її все життя фарбував. Перукар також не знає, що ви змінюєтесь, він думає, що ви, от як 30 років ви з ним познайомились, ви така і залишаєтеся, так? І тут він бере той же самий парник, той же самий описник, і щось стається не так. Тобто в митці залишається ваше волосся. Давайте, перукар. Це моя подруга, вона старша за мене. Вона трішки старша. Не випадає волосся. Неї не випадає. На жаль, ви із своєю подругою абсолютно ніяк не схожі по біологічному здоров'ю. Абсолютно ніяк. Те, що у неї – це її історія. Те, що у вас – це ваша історія. За рахунок того, що стончується волосинка внаслідок нашого біологічного віку, так? І плюс до цього всього, що хронічний блонд, він все одно – це пошкодження волосся, це хімічний вплив на структуру волосся. Десь просто ваша волосинка не витримала якусь одну процедуру формування, і воно у вас просто зламалося. І ще раз повторюся, що від внутрішнього здоров'я структура волосся ніяк не залежить. Це вже якість структури волосся залежить тільки від того, як ви його пошкоджуєте, наскільки професійно ви його пошкоджуєте, і як ви його відновлюєте, і як ви з ним поводитеся в домашній
умовах. Тобто які у вас маски, правильно вони вибрані, неправильно вибрані, тому що для похвиця потрібно реконструюючі амінокислотні маски, кондиціонери, реконструюючі ампули. Прямо і дуже акуратно спати з цим волоссям, мити його, прочесувати, не використовувати якісь додаткові термічні, можна так сказати, гаджети, так? Тобто це там плойка, наприклад, утюжок, було дуже добре. Я розумію, на жаль, воно сиплеться від того, що воно спалилося. Ну, на жаль, так. У мене також щось буквально вчора була консультація, дівчина блондинка з дуже гарним волоссям в минулому прийшла і каже, я не розумію, мені перукар сказала піти здати аналізи, тому що вона зняла полотенце, а в полотенці залишилося моє волосся. Тобто такий кусок волосся залишився. І вона сховала його, викинула, я побачила і каже, ну я запитую в неї, а що це таке? Вона каже, нічого, слухай, здай аналізи, в тебе волосся випадає. Вона приходить до мене, ця дівчина. Ми починаємо робити трихоскопію. Я незалежний, можна так сказати, незалежна людина, яка не на стороні пацієнта, не на стороні перукаря. І ми починаємо просто трихоскопічно бачити, що воно просто відвалене. Тобто при корені у нас достатньо нормальна густина, у нас немає проблеми з випадінням волосся. У нас є також свої трихологічні тести, які ми робимо на витягування волосся. Випадає воно чи не випадає, так? І ми трихоскопічно бачимо, що просто-напросто в неї довжина волосся, яка сиплеться. Тобто звалюються ось такі кусочки волосинок. Воно просто спалене. Ну і ось от сидимо, і я кажу, ну, на жаль, вам просто спалили ваше волосся. Десь перукар побоялися вам признатися і сказати, слухай, блін, щось пішло не так. І також це подруга, колорист, яка все життя фарбувала і так далі. Побоялися сказати і все. Ось так, ось так. Не подруга вона вам. Добре відношуся для гіпотоніків, для дерсенваля, я добре відношуся. Як часто для гіпотоніків? Для кого знижена мікроциркуляція і в кого є проблеми з шиєю та саме плечами, так? Що робить дерсенваль? Давайте побачимо, можливо, пропонювати. Зараз? Ну, будь ласка. Що з шиєю? Не боїтеся? Все нормально. Що знайду? Так, дивіться, як ми оцінюємо стан здоров'я, так? Тобто ми дивимося, як у нас, який пальпатон у нас м'яти саме шиї. Якщо у нас тут все м'ягенько, та у вас тут все м'ягенько, то у нас говорить про те, що в принципі абсолютно спортом займається, так? Да. І в неї немає якогось такого прям стронг м'язу, так? Далі ми дивимося ось ці м'язи, тобто пощупуємо, наскільки у нас там все, як в народі кажеться, каменюка, так? Наскільки у нас там все. Тобто, в принципі, м'язи, вони достатньо м'які, вони рухаються, так? Тобто ми беремо, можемо порухати цей м'яз, і ми розуміємо, що в нас тут все, в принципі, нормально. Але якщо ви самі себе продіагностуєте і зрозумієте, що я кладу руку, а там просто, ну, можна так сказати, як на доску поклали, так? То це проблема. Не йдемо не в спортзал качати спину, а йдемо на розтягування м'язу. Або йдемо на стретчинг, або йдемо на йогу, або йдемо до реабілітолога, який вам пропише свою програму відновлення м'язів, так, або скелету, наприклад, свої якісь справи, і краще вкласти фінанси та свій час в реабілітацію цього стану, аніж піти накачати собі спину і загнати свої м'язи ще в більший гіпертонус. Так, логічно? Курс дерсенваля, так? Добре, вже скажу. Курс дерсенваля. Кожного дня ввечері 10 хвилин прочесуємо волосисту частину голови. 5 днів підряд, 2 дні робимо вихідних, тому що дерсенваль може пересушити шкіру голови. Якщо ви маєте сухий тип шкіри голови, то краще робити через день. Місяць робите, місяць відпочиваєте. Місяць робите, місяць відпочиваєте. Так можна на протязі 5-6 місяців. Відкриваємо в телеграмі ще один канал по збору на медитацію, щоб у нас не було коски, а було хоча б як мене. Так, ви будете просто тренерами гарним прикладом.
Це як мама мріяла. Так, кому цікава інформація по трихології, в мене на сторіночці дуже багато прямих ефірів. Вони достатньо інформативно корисні. Я ніколи не шкодую інформації для простих людей, не продаю її за гроші. Тому можете підписуватися в Інстаграм. А за біткоїни можна купити. Ну це вже все таке, так. Можете підписуватися на мою Інстаграм-сторіночку. Знайти в збережених якісь ефіри і для себе відкрити якусь тему. Там ви знайдете теми і по себорильному дерматиту, і по догляду за структурою волосся, і, звичайно, про випадіння волосся. Тому буду дуже рада вашому, можна так сказати, вашій присутності на своїй сторіночці. Можу дуже довго відповідати на запитання, на повідомлення, тому що мені дуже багато повідомлень, але через дня 2-3 чи на неділю можу. Відповісти. Якщо вам потрібно на 30-й, прожитування знову вже можна писати. Добре, я підписався. Так, у чоловіків ніяких немає запитань. Там все окей, все нормально, якби там просто з таким волоссям помхало. Так, будь ласка. Я переведу, ви можете мені сказати? Дерматит сепаратит. Сепаратит дерматит. О. Серпотельний дерматит – це захворювання шкіри голови, але це також симптоматичний прояв внутрішнього здоров'я людини. Серпотельний дерматит тримається на таких трьох кітах. Перше – здоров'я шлунково-кишкового тракту. Друге – харчування, здорова тарілка. Третє – психоемоційний стан людини. Дуже часто він загострюється при різних також стресах, шокованих таких от станах, так, стрес-шок. Ну, четвертий, так? Шлунково-кишковий тракт і харчування – це одне, психоемоційний стан – це друге, і неправильно вибраний домашній догляд за шкірою голови. Тому що себорейний дерматит всі звикли сприймати як жирну себорею, як жир. Всі йдуть в аптеку, купляють сульсену, дермазол, відшитеркось, якісь пілінги, соляні, скрабові і починають максимально працювати шкірою. На жаль, себорейний дерматит, він буває сухого типу, сухого подразненого типу. І ось цими всіми переліченими препаратами аптечними ви тільки заганяєте цю проблему в хроніку, кандишолдерській же групі. Тому дуже часто, коли приходять на діагностику пацієнти з себорейним дерматитом, ми забираємо все, чим вони користувалися 15 років і заганяли свій себорейний дерматит в хронічний, запальний, стабільний процес. І починаємо назначати зволожуючі, заспокійливі шампуні, лосьйони, зволожуючі, заспокійливі. І ситуація раз і волшебним образом змінюється. Плюс, звичайно, дуже жорсткий, можна так сказати, мій меседж щодо харчування. Іноді, можна так сказати, на чот мені в телеграм, що ми кушали, що ми їмо, як ми змінюємо свою ситуацію по харчуванню. Так. Ось, і якщо людина дійсно хоче реально змінити ситуацію на шкірі і себорейний дерматит загнати в ремісію, щоб він не провокувався, я таку людину, у такої людини забираю, уявіть тільки собі, солодке, газоване, пиво. І з'їдаю. Дійсно, не з'їдаю, хочу бути здоровою. Іноді мені один пацієнт каже, в смислі, я перед телевізором не буду їсти. Снікерси? Кажу, так, не будете більше цього робити. Вони просто, чоловіки, звичайно, це просто для них шок. Ну, хоча б щось. Навіть хоча б щось. Ні. Уявіть собі, ми забираємо молочко, ми забираємо солодке, ми забираємо газоване у чоловіків, ми забираємо гострі продукти. Гострі, а ви любите копчене та гострі, правда? Ось, і починаємо нормально харчуватися. Доглядати за своїм шлунково-кишковим трактом, фільтрувати все, що ми їмо, і вуаля, через 3 місяці людина зовсім інша приходить. З іншими звичками, з іншими ходами в супермаркеті. Розумієте? Зовсім по-іншому починає виглядати холодильник. І вже з іншими проблемами. Ну, я маю не на здоров'я, а просто. Супер. Добре, давайте ще запитання від чоловіків, можливо, буде цікаво. Якщо з покоління в покоління щось передається? Я маю на увазі навіть там от поволосся. Ви хочете запитатися про свою ванну генетичну алофенцію? Взагалі.
не про свою, а про того чоловіка, про там того, десь якийсь пішов, так? Пішов, так. Ага. Зараз його повернемо. Я навіть повністю не можу дивитися, мені буде одного. Я нормально себе відчуваю. Ну, не знаю. Супер, ну це добре, що ви себе нормально відчуваєте, тому що це не хвороба і це не якийсь там стид чи сором і так далі. Це нормальний фізіологічний процес у чоловіка. Це нормальний український чоловік. Так, це також мій пацієнт, його син, це також мій пацієнт. Дмитро Гордон? Так. Який момент він до вас прийшов? Коли вже, не реально було, так? Але його син також Дмитро, ага. Дмитро Дмитрович, він абсолютно з волоссям. І поки що нам вдається його втримати. А йому скільки але генетика? Ні, йому 23, здається. Так. Давай.